Мода – суперечливе та мінливе поняття. Те, що ще вчора здавалось божевільним, сьогодні стає мейнстрімом. Але бути фешн-темі хочеться майже всім. Як же врахувати всі модні тенденції, бути на стилі і при цьому почувати себе комфортно? Ходімо розбиратись. У гонитві за трендами ми часто втрачаємо індивідуальність та стиль. Тому ми звернулись до дівчини, яка точно знає, як підбирати гардероб з розумом. Стиліст Яна Лейбл частіше за все орієнтується на свій смак та настрій і образи формує не завчасно, а в процесі. Я заранее закупаю, естественно, одежду, слежу за трендами, но не следую, скажем, каждому. То есть я подбираю то, что подходит мне, я понимаю, что будет работать, подходить большинству моих клиентов, и, соответственно, исходя из этого, формирую гардероб на будущее. Сьогодні разом з Яною ми вирішили сформувати три стильних образи на весну, враховуючи і модні тенденції, і власні вподобання. Ну що, набрали ми чимало речей, зараз будемо все приміряти, а потім вже покажемо вам, що вийшло. Ну що? Готовий, так, наш перший образ? Ну мені дуже незвично, але подобається. Наш перший образ вийшов насиченим та яскравим, водночас цікавим та стильним, за рахунок схожої кольорової гамми речей та різних текстур. Похоже, взяли цвета, приглушенный розовий, він підходить і під твою помаду, і під твою внешність, і під оттенок, типаж по кожі, да? І в цілому не так банально, то есть это не просто джинсы и толстовка. Вроде бы просто. Интересно за счёт цвета, у нас пудровые туфли, у нас велюр, это уже смотрится менее повседневно. И мы разбавили такой офисность какую-то, да, вязкой. То есть мы добавили свитер, он сделал образ более молодежным, раскрепощенным, неординарным, тем не менее просто, и в таком образе можно спокойно пойти на работу, идти по городу и как бы привлекать на себя внимание, но не выглядеть глупо. Образ номер два. Начебто простий, але дуже стильний. Тут ми використали цікавий прийом, одягнули дві сорочки – базову білу та кольору хакі. Додали брюки молочного кольору з екошкіри, чорний класичний клатч та світлі туфлі. Це мені навіть комфортніший образ, тому що якось так відчуваю себе більш розкрутою. Оверсайз, про який ми говорили, так? Так. Притом оверсайз в меру, у нас посадка брюк йде якраз по фігурі, тобто розмір ми взяли XS. І це компенсує оверсайз, коли излишества є, везде об'єм, да? То потрібно, щоб було где-нибудь приталено або присобрано, чтобы не терялась фигура. Мы смешали классику и более такую кэжуальную вещь. Мы добавили классический клатч из-за того, что на нем нет никаких явно выдающихся таких элементов. По сути, он базовый. Он вписался. Мы взяли кожу, да, эко-кожа, которая сейчас в моде, и разбавили. То есть мы подчеркнули цвет волос, повторили его в наших брюках. Мы добавили хаки, даже черные пуговицы с черной сумкой. Притом обувь мы взяли светлую, чтобы визуально удлинить ногу и не было слишком жестких акцентов. И раньше было модным, знаешь, да, когда сочетали, подбирали ремень, сумку, туфли. Сейчас это, ну, не то чтобы моветон, но в целом не рекомендується, то есть делать образ слишком таким готовим і продуманим. Третій варіант – образ не на кожен день. До елегантної сукні ми додали оригінальну сумочку та підкреслили вишуканість срібними аксесуарами. Важливий момент – зачіска. Ми зібрали волосся у звичайний акуратний пучок. Це такий більш вечірній вийшов і, мабуть, дуже літній, тому що так дуже відкрито все. На самом деле, вечірня мода, вона, як правило, йде більше літній. Тобто, естественно, ми приїжджаємо куда-то на мероприятие, там, возможно, ты в ресторан, день рождения, какое-то событие важное. И часто мы переодеваемся там же, и комфортная, как бы, температура. То есть, если ты в ресторане, вряд ли ты будешь одевать потеплее какое-нибудь платье с начесом. Поэтому вечерняя мода, она, как правило, идет больше летняя. По-моему, очень классно. Мы старались подыграть серебро, да, везде. Мы даже оставили твои часы, которые, в принципе, смотрятся современно и разбавляют такую слишком элегантность, знаешь.
Ну що, підбиваємо підсумки. Насправді, мені сам процес підбору образів дуже сподобався. Мабуть, мій фаворит все ж таки другий образ, тому що так комфортно себе почувала. Але я думаю, от які в мене враження, що варто експериментувати, не боятися. І якісь речі, на які ми навіть не дивимося в повсякденному житті, можуть стати дуже кльовими і підійти саме вам. В експерименті все приходить, нужно пробувати, одягати, смотреть. Буває то, в чому ти уверена 100%. А визуально, когда мы одеваем, смотрится не так, как мы представляли. И наоборот. Ну, как говорят, вкус приходит во время принятия пищи, да, здесь точно так же. Когда мы что-то одеваем, мы визуализируем, представляем, додумываем, фантазируем. У нас появляется уже какое-то желание что-то добавить или что-то скрыть, уравновесить, разбавить. То есть, по сути, если мы понимаем, что мы делаем, процесс всегда восхитительный и захватывающий. Супер, тож побажаємо всім більше експериментів і нехай ваша весна буде яскравою, класною і модною.